19 липня – масштабний середньовічний міжнародний фестиваль «Форпост-2019» відкрито. Вже третій раз організатори проводять його в стінах Білгород-Дністровської фортеці. Лицарі, байкери, музичні гурти та не тільки. Програма досить насичена та цікава. Цікава програма, конкурси. Тобто у нас людина, яка потрапляє на наш фестиваль. Ми працюємо з 11 ранку до 11 вечора і 12 годин ми відпочивати не будемо. Тут вже нічого не видумаєш, що основа фестивалю – це лицарські бої. Мабуть, цікавинкою такою новою буде – це вечірнє шоу-програма, в якій за участю вогняного дракону. І також цього року до фестивалю ми додали, використали ще один двір фортеці, і там у нас будуть проходити тематичні пляжні вечірки. Перед учасників підбурні овації глядачів «Форпост» вкотре зібрав біля себе безліч поціновувачів середньовіччя. Ввечері відбудеться тематична вечірка «Давньогрецькі боги». На 20 липня запланована піратська вечірка, кажуть організатори. Ми на фестивалі поєднали і середньовічні бої, історичну реконструкцію, і байки з льот, і просто пляжні всякі такі штуки, розваги для того, щоб догодити будь-кому на будь-який смак. І ми всіх запрошуємо на цей класний, крутий фестиваль. Ми впевнені, якщо ви нас відвідаєте, ви не пожалкуєте. Не менш видовищні і лицарські поєдинки та кіне-шоу. У програмі також майстер-класи, вуличний театр, дитяча анімація, рок-концерт, богатирські ігри, політ повітряної кулі. Свято середньовічної культури у фортеці буде тривати 3 дні. Привіт, Акерман! Привіт, байкери! Привіт, лицарі! Привіт, львівський каретний двір, окраса нашого фестивалю! Дякуємо всім, що ви до нас завітали. Насправді, робити цей фестиваль було дуже важко, але от тільки зараз бачиш і розумієш, що воно того було варто. Тому, я думаю, ми класно проведемо 3 дні. І дякую вам всім, що ви тут. Ми раді вас бачити, друзі. Оторвемося ці 3 дні вместе. Колориту та настрою фестивалю додають і байкери, які, подолавши сотні кілометрів, приїхали дивувати гостей. Ми як би заточені. Пані Добанова, давайте ще привітаємо наших шляхетних лицарів вашими оплесками. Всі Акерман! Как бы в крепости совместно этот проект очень интересный. Мы решили разнообразить программу максимально, старались, и само место очень классно. Я из Днепра, слушаю «Вольный ветер». Приехал сегодня 720 километров у меня на, как это называется, одометр, да? Одометр, спидометр. Пусть будет так. И я не один, нас минимум человек 15. На сегодняшний день это вторая движуха, да, здесь? Третья движуха здесь. Мы приехали просто на «услышали», нам прикольно. И, ну, знаете как, главное ехать, это прикольно. Но когда ты приезжаешь и понимаешь, что здесь есть вот такие вот, там пони, там рыцари, там, ну, пиво, не будем кривить душой. Там еще люди, которые снимают. Шар воздушный. Да, там шар воздушный. Это классно. Знаете, мы подогреваем не только мотоциклетное движение, мы еще подогреваем историю Украины. Давайте приветствуем наших лицарей, наших участников гучными оплесками. Тетяна Карпенко, Любов Поповкіна, Артем Українчук, Бессарабія ТВ.